Виставка, присвячена 130-й річниці від дня народження художниці Соні Делоне, відкрилася у галереї актуального мистецтва «Артмісія». Соня народилася у Градиську, що на Полтавщині, але більшу частину життя провела у Франції. У світі мистецтва її знають як представницю стилю арт-деко, першу жінку, персональна виставка якої відкрилася в Луврі. На батьківщині ім'я Соні Делоне відоме досить вузькому колу, і полтавські митці вирішили це змінити. Четверо художників – Руслана Анічина, Григорій Волков, Анатолій Лавренко та Галина Рідна – презентували свої роботи у стилі абстрактного живопису, виказуючи шану своїй попередниці. Глядач, можливо, не зовсім підготовлений до сприйняття абстрактного живопису, але все ж таки, на мою думку, в нашому заінформованому світі, в такій кількості інформації, треба дати відпочинок розуму. Коли говорять емоції, розум спить. За словами митців, лише абстрактний живопис дозволяє відключити розум і сприймати світ на емоційному рівні. Споглядаючи дані картини, полтавці можуть переконатися у цьому. Вони не несуть чисто сюжетної лінії. Тобто відмова від сюжету, от літературщі. Да просто, як говорять, емоційні роботи. От, в даному випадку, це називається в принципі концептуальне мистецтво. Коли задається модуль, в даному випадку модуль – це коло. Абстракціонізм вже різний. Він може бути і рондо, він може бути експресивний, абстракціонізм геометричний, він дуже різноманітний. Рондо – це такий круг, який, напевно, він символізує це таке круговерть життя, це що життю нема кінця. Частина полотен, які експонуються на виставці, написані спеціально для цього проекту. Полтавські митці повертають учасникам так звані забуті імена своїх попередників. Соня Делоне – одне із них.